Вагі мають класичний, можна сказати, дизайн. Це скляна панель на чотирьох ніжках-датчиках. Подивіться. Скло зелене, дві полоски світліше. Місце, куди батарейки вставляти. Батарейки типу 3А. Такі мізинчики, можна сказати. Давайте вставимо батарейки і спробуємо їх випробувати. Ще раз нагадаю, батарейки були в комплекті. Так що не потрібно турбуватися про те, щоб купувати їх додатково чи шукати десь вдома. Ваги повинні увімкнутися. Ставимо їх на рівну поверхню. кг. Ну так, да, це моя вага десь так, 83-84. Ну, до новорічних свят було 81. І теоретично вони повинні самі вимкнутись. Плюс ще ваги показують, я так розумію, це температура чи ні. Здається, так, це температура 18 градусів Цельсія. Ваги повинні вимкнутися самі. В їх описі було написано, що у них функція автоувімкнення. Тобто для того, щоб вони увімкнулися, о, ось вони вимкнулися. Потрібно просто стати на них, і вони увімкнуться. Все, вага зафіксувалась. 83,7 кг. Зверніть увагу на те, що я два рази підряд зважився, і вага одна й та сама. Да. Рідко які ваги показують одну і ту саму вагу. Зазвичай плюс-мінус 1-2 кг. Все, дякую всім за увагу. До побачення. Сподіваюся, вони прослужать довго.